цей день сьогодні, Різдва Івана Хрестителя, для нас дуже важливо приїхати і подивитися вам в очі, доторкнутися до вас. 7 прильотів в одну точку, іменно за клубом. Оселедця обрізали, вуса обрізали, але хрестика не посмів. Сьогодні ви, як ніхто, найбільше переживаєте ті рани війни, тої жорстокої війни. Ми просимо вас, поставте щит над наше село, збережіть наше село, моліться за нього, за наших людей. Ми сьогодні поспішали на літургію в Береславі і, на жаль, ми пробили колесо, тому що вся траса прострілюється і вона у вибоїнах від мін. Незважаючи на ті перешкоди, ми приїхали на літургію і я був дуже здивований насправді, бо ну, храм повний людей. Люди прийшли в будний день, прийшли на літургію, щиро молилися, і насправді це дуже зворушує. Через літургію, через спілкування, через сповідь, Євхаристію ми можемо доторкатися до душі людини і спасати її. Господи, дай нам те, що ми так потребуємо, і дай нам, Господи, те, що є необхідне для нас. Для нас дуже важливо приїжджати і дивитися, і доторкатися до ран війни. Але ми, коли їдемо, дивимося на тих людей, кому, до кого приходимо, кому служимо. Бо, правда, треба дивитися в очі тих людей, доторкатися до них. Вони наскільки є зболені, скільки ми бачили, коли звертаємося до них, сльози на очах. Війна наскільки їх вже втомила, виснажує, вбиває. Бачучи це все, ми розуміємо, наскільки треба не втомлюватися допомагати. Ця допомога приїхала чергова, не перша, надіємося, не остання, а чергова допомога. І хотів би представити вам всім, завдячуючи нашому блаженнішому патріархові і отцю Любомиру, який є наш патріарший економ, який організовує, який шукає кошти, звертається до благодійників в Україні, за кордоном, для того, щоб потім інші люди могли це фасувати, інші люди через оця Олега, координатора мудрої справи, могли займатися логістикою. Я довго не буду говорити, бо розумію, що тут у вас постійна повітряна тривога і можуть насправді будь-який час прилітати, бо тут уже недалеко стоять наші вороги. Але сьогодні є насправді, чи ви знаєте, велике свято релігійне. Івана Купала, ви кажете, Івана Хрестителя, Різдво Івана Хрестителя. І в цей день сьогодні Різдва Івана Хрестителя, нас дуже важливо приїхати і подивитися вам в очі, доторкнутися до вас. Знаєте, бо сьогодні ви, як ніхто, найбільше переживаєте ці рани війни, тої жорстокої війни. І ми сьогодні, як церква українська греко-католицька, об'єднана в цілому світі. Наприклад, ось ця допомога, продуктові набори, це КНЕВА, це Канада. Це діаспора, які виїхали колись четверте-п'яте покоління до Канади, але вони по тому долару приходять, складаються, щоб допомогти. І щоб ця допомога, ви уявіть собі, з Канади прилетіла, прийшла сюди. Чи інша наша діаспора, чи в Німеччині екзархат, чи в Сполучених Штатах. Насправді сьогодні об'єднані все українство для того, щоб ми вистояли, щоб ми були єдині. І дай Боже, щоб ми перемогли. Та ми віримо в перемогу, але дай Боже, щоб ми насправді якнайшвидше перемогли і почали відбудовувати. Це свято Івана, Різдва Івана, цю допомогу, яку вам надаємо, але найважливіше, знаєте, це ми як церква, для нас важливо спасіння людської душі. Ворог нам хоче нас вбити тілесно і духовно. І нам так потрібно цього духу сильного. Ми і так, знаєте, єдині, ми єдино тримаємося. Тому, знаєте, за тою тілесною поживою, але стоїть ще духовно. Я насправді так на березі ось цього моря, яке вже, на жаль, відійшло через підрив Каховської дамби. Але я би запросив вас усіх до молитви, щоб ми один раз Отче наш помолилися за швидку перемогу, щоб Бог нас зберіг, дав нам сили
щоб ми не втомлювалися вистояти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це не перша допомога. Ми вже бачили її від дня Великодня. І кожен раз ми просимо вас, поставте щит над нашим селом. Збережіть наше село, моліться за нього, за наших людей. Бо нам дійсно важко. Ми просимо вас. Ми з вами. Те, що в нас усі прилітається, в мене вдома, в дворі, коли мене поранило. Це такі... Ви були поранені? Так. Ну, нічого. Ми передамо главі церкви, блаженнішому патріарху. Ми знаємо, що це такі, знаєте, на жаль, це рани війни. Наша допомога проявляється в наданні продуктових наборів через мудру справу, але й так само через надання гігієнічних наборів. Після підриву Каховської дамби, Каховської ГЕС, отець Любомир зразу в перший день зателефонував і запропонував допомогу у вигляді цих гігієнічних наборів, де ми оперативно за 3 дні вже отримали цю фуру допомоги. І до кінця тижня, за 2-3 дні, пам'ятаю, що ми роздали цю допомогу вздовж Дніпра, роздали ми 1600 гігієнічних наборів. Для них дуже навіть не є ця допомога така важлива, як матеріальна, але про те, як духовно, що є присутність церкви, присутність священика в тому чи іншому селі. Дякую вам, що ви нас не забуваєте, привозите нам. Ми не можемо вас забути. Ми тримаємося, з останніх сил ми тримаємося. І дякуємо велике вам за те, що ви про нас пам'ятаєте, що ви переймаєтеся нашим життям, нашими болями, тривогами, тому що під постійними обстрілами це дуже важко. Особливо, коли останній раз ми всі були на робочому місці і в один момент 7 прильотів в одну точку, іменно за клубом, 7 прильотів. Це дуже важко було пережити, молилися в голос, навіть чоловіки, які не знають Отче наш. У нас вода пропала. Ви їхали і ви бачили. Ви бачили абсолютно, що води немає. Там є ще те, що по правій стороні, там ще тиждень-два, і там не буде нічого. Ну от і все. Проблема є дуже в воді і в гігієні.